Аня, покажіть людину. Вкидаємо контрольний лист і перевертаємо скриньку. На вікно так мені до виходу. Шановні члени дільничної комісії, ми вже отримали списки виборців, протоколи, списки бюлетені виборців, опломбували скриньки. Зараз починаємо голосування. Я вас всіх вітаю, нехай вам щастить, всього найкращого, будьте уважні. Ну і все, починаємо працювати, дільниця до виборів готова. Заходьте. Найбільша виборча дільниця у Летичеві відкрилася вчасно та без порушень. Незважаючи на перехід на зимовий час, рівно о 8:00 приміщення ліцею номер 1 відкрило свої двері для усіх виборців. За першу годину вже проголосувало близько сотні людей. Зі слів голови комісії, карантинні норми дотримуються, засідання провели успішно, до виборів готові повністю. У нас 17 чоловік у складі дільничної виборчої комісії. Всі працюють, всі здорові, слава Богу, вже в зв'язку з цією ситуацією, яка склалася. Всіх зареєстрованих у нас на виборчій дільниці виборців 1768 чоловік, в тому числі 26 чоловік, які будуть голосувати за межами виборчої дільниці. Ну так, зараз покамість, ну трошки людей є на вулиці, в дільниці ситуація спокійна, все нормально, працюємо. Надіємося, так буде і надалі. Іван Михайлович відкривав виборчу дільницю як перший виборець. Тут вважають, чоловік, який переступив поріг першим, до удачі. Сам виборець вважає, чим раніше, тим краще. Далі матиме час для своїх справ. Вважає, проголосувати сьогодні мусить кожен. Я стараюся, все, не сплю, зарані встаю до гляда. Я думаю, і на краще життя, щоб помінялося в нашій державі. Хочу, щоб були зміни в державі, щоб зміни були на краще. А чому так рано прийшли голосувати? Там не о 9, не о 10, а саме о 8? Я прийшов на ринок і собі зразу зайняв сюди, щоб другий раз не йти. І чекав. Початок робочого виборчого процесу покладено, а ми надалі стежитимемо за голосуванням, аби воно пройшло чесно та вчасно.